It's on your Rosalind now. I'm going down, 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 down. Homebound, homebound. Been a million years that I've been gone. Визначаємо самий кращий підрозділ. Приймає участь 9 команд, які перемогли в зональних своїх змаганнях. Тут і місто Кременчук, і Гадяч, і місто Карлівка, і місто Полтава. На даних змаганнях на ці етапи відточують нашу майстерність, з чим сталкуються наші пожежно-рятувальні підрозділи кожен день. Я думаю, що сьогодні переможе найкращий змагання пройде без зауваження.